Вітаю, товариство. В наших дискусіях навколо закону про зброю відверто бракує розмов про економічну складову цього питання. Ну, наприклад, як ухвалення адекватного закону про зброю може вплинути на розвиток галузі або на економіку країни загалом? Питання, звісно, непросте. Одному мені не впоратись. Тому я покликав на допомогу свого доброго товариша, кандидата наук з державного управління Юрія Гаврилечка. Юра, я вас вітаю. Доброго дня, Георгій. Дякую за запрошення. Сподіваюсь, тема економіки буде цікава багатьом, хоча вона зазвичай така нудна, але ж без грошей в нас нічого не відбувається. То трохи про гроші і про організацію процесів. Добре, давайте розпочнемо з головного. От наскільки, на вашу думку, от таке твердження, що закон про зброю – це головний крок для зростання галузі, ну от, скажімо, наскільки він є самодостатнім і таким впевненим? Ну, дивись, насамперед, це те, що спливає на думку будь-кому, будь-якому пересічному громадянину, коли він чує про необхідність ухвалення закону про зброю. І наступна думка – це те, що цей закон однозначно якось просувають лобісти виробників зброї. Але це повна нісенітниця. Тому що зазвичай великі компанії, які виробляють зброю, вже давно і стабільно заробляють на державних замовленнях. От хто-небудь чув про такого видатного лобіста закону про зброю, як «Укроборонпром»? Ну, безумовно ж ні, правда? Навіть смішно. Закон про зброю потрібен тим виробникам і тим галузям, які переважно працюють на внутрішній ринок. І лише згодом, коли вони стають на ноги і виходять назовні, от там може бути за певної підтримки держави і робота з вже іноземними покупцями нашої зброї. Але для цього дуже довго, по-перше. По-друге, це підприємства, які зазвичай, ще раз наголошую, зорієнтовані на внутрішній ринок. А на внутрішньому ринку подібні підприємства заробляють переважно не на продажу зброї. Вони заробляють на сервісі, заробляють на набоях, заробляють на тюнінги, а заробляють на прикрасах. Тобто на тому, що людині цікаво. Більше того, вони заробляють на індивідуалізації зброї. Бо фактично будь-яка власна зброя, вона так чи інакше стає індивідуальною. І людина її намагається по собі доробити хоч би який дорогий предмет, скажімо так, він не купив. Тому що навіть колекційна зброя, яку там майже не використовують ні до чого, потребує певного сервісу. А от робоча зброя потребує постійного обслуговування. От на обслуговуванні і заробляють. Але, про те, як я вже казав, це достатньо вузький інтерес. Є достатньо велика кількість інших галузей, які після ухвалення закону про зброю теж набувають розвитку. Ну, по-перше, те, про що я вже казав, це виробництво зброї і боєприпасів. На даний час в Україні кількість власних виробників зброї для цивільного ринку можна перелічити по пальцях. Думаю, пальців буде навіть забагато. Хоча в нас є для великої номенклатури і набоїв, і снарядів сировина для виробництва, є і можливості для цього виробництва. Але, знов-таки, тут потрібно розділити те, що потрібно для армійських потреб, те, що потрібно для цивільних потреб. Наприклад, до війни станом на 2020 рік, це не мої оцінки, кому цікаво, можете перевірити, багато експертів про це казали, потреби Збройних сил України оцінювалися приблизно в 50-60 мільярдів набоїв на рік. Це достатньо великий ринок, який власне виробництво набоїв точно не покривало. Щодо цивільної зброї, тут неможливо оцінити, бо, наприклад, власників нарізної зброї не так багато порівняно із легкоствольною. Ще зараз їх стало більше, до війни було менше.
Більше того, за рахунок того, що відсутній закон про зброю, в нас одні з найдорожчих у світі набоїв. І про це теж варто говорити. Тому що для підготовки стрільця, да, тобто не просто там от десь ти маєш як власник зброї, да, зброю і сподіваєшся, що ця вундервафля за тебе щось зробить. Ні. Для того, щоб постійно підтримувати свої навички, потрібно регулярно бути на полігоні. Це гроші і це витрати. Багато чи мало? Ну, знов-таки, для якісної підготовки стрільця це 500 набоїв на тиждень. Було б бажано, в ідеалі. Знов-таки, це що, 2000 на місяць? По одному долару за набой? А що, в нас стільки багато людей, які можуть собі це дозволити? Як після ухвалення закону з розвитком ринку вартість набою може знизитися в 3-5 разів. Знаєте, людей, які можуть дозволити собі витратити в еквіваленті $400 на місяць на хобі, набагато більше, ніж тих, хто може собі дозволити 2000. Я скажу вам так, що загальна тенденція на ринку, доводиться спілкуватися з виробниками набоїв, які йдуть на контакт, ситуація непроста. Обладнання категорично не вистачає для виробництва, стоять величезні черги на це обладнання, і загальна тенденція така, що вартість потрошку зростає. Але в будь-якому випадку, звісно, що там патрон обходиться трошки дешевше, ніж у нас. І я хотів би сказати, що власників все ж таки нарізної зброї, я думаю, що в нас вже не менше, ніж власників гладкоствольної. Звісно, ми кажемо про цивільних, про військових ми зараз не говоримо. Ну, саме тому і потреби військових у набоях теж збільшуються. Відповідно, якщо це будуть одні ті ж самі виробники, то на загал вартість набоїв стане меншою, коли вони будуть забезпечувати і армію, і цивільний ринок. Тут дискусійним є тільки розумію. Питання, чи вистачить, скажімо, виробничих потужностей, щоб забезпечити такі потреби. Звісно, зрозуміло, що має бути державна політика в тому плані, що виробник має бути забезпечений держзамовленням, щоб вони могли прогнозувати розвиток свого бізнесу у відповідній кредитній лінії, для цього відкривати і закуповувати необхідне обладнання. Але все одно мене дуже великі сумніви, що ми зможемо закрити потреби на рівні хоча б мільярда набоїв на рік. Це на надзвичайно складно, наскільки мені відомо. Але менше з тим, цей напрямок в будь-якому випадку оживе і почне функціонувати повним ходом. Окрім того, не варто забувати про те, що не один закон про зброю працює на цей ринок. І якщо держава зацікавлена у внутрішньому виробникові, вона створює і умови, щоб він, наприклад, був забезпечений сировиною. Думаю, що небагато хто знає, що одним з компонентів для виробництва бездимного пороху є спирт, який використовується для осушення пероксиліну. Якщо Україна буде, наприклад, сприяти продажу зерна за кордон, і, відповідно, нещодавно в нас приватизували спиртову галузь, то, скоріше за все, дійсно, виробництво набоїв стане дорожчим. Тому що в нас зазвичай заводи використовуються зовсім не для того, щоб на них щось виробляти. Наприклад, як це було свого часу з НПЗ, які викупили переважно росіяни, і потім що за рахунок конкурентного поглинання просто їх знищили. І ми напередодні війни залишилися фактично без власного виробництва палива. Хто може дати гарантію, що те саме не стане з виробництвом спирту? А на імпортованій сировині досить складно що виробляти. Тобто це має бути загальна державна політика, орієнтована на перекриття певних безпекових моментів. Це не лише один закон про зброю. Це однозначно, і ми розуміємо, що це, скажімо, ключик, маленький ключик для відкриття, без перебільшення бюджету формуючої галузі. Але хоча в мене особисто, я не сперечаюся, в мене є певний
скептицизм щодо виробництва пороху, тому що ну, це теж непростий процес, я вже не кажу про капсулі і все інше. Але в будь-якому випадку з компонентів так точно вже можна було б щось робити, і ініціатива, скажімо, була б більш помітною, ніж зараз на тлі тієї регуляції, під якою знаходиться ця галузь. І фактично от у нас є приклад хлопці, які наші українці збиралися відкрити завод з виробництва набоїв в Україні, були змушені відкрити його за кордоном, тому що вони не витримали цього проходження крізь коло пекла, яке їм влаштувала дозвільна система. Тобто це, ну, такий момент. Юр, добре, а які ще галузі можуть бути зацікавлені от в такому, скажімо, революційному для України кроці, як ухвалення закону про зброю? Ну, класика – це саме продаж зброї на первинному і вторинному ринках. Як буде розвиватися? Ну, дивіться, зараз, навіть зараз, наприклад, статистика до 2022 року, десь 20-30 тисяч дозволів на придбання мисливської зброї на місяць. Після ухвалення закону я прогнозую, що ну, щонайменше подвоїться ця сума за рахунок спрощення процедур з одного боку, а з іншого врегулювання ситуації з володінням і використанням зброї, бо закон має це врегулювати. Відповідно, це 500-700 тисяч нових власників зброї на рік. Це достатньо потужна клієнтська база, скажімо так, для розвитку цієї галузі. Відповідно, збільшиться і мережа продажів, хоча ну, не настільки, як можна передбачити, але все ж таки збільшення буде. Може в половину, може вдвічі, але точно буде. Далі навчання. Ці 500-700 тисяч мають навчитися поводитися зі зброєю. Відповідно, це і нові полігони, і робота інструкторів. Тобто ну, можна порівняти певною мірою з автогалузю. Да? От близько 2,5 тисяч автошкіл було по всій Україні, де щоріч навчалося приблизно 150 тисяч осіб. Якщо дозволів на зброю за рік буде видано додатково до ну, поточної ситуації десь 350 тисяч, то відповідно це орієнтовно 4-4,5 тисячі закладів, які будуть навчати, як поводитися зі зброєю. Це розвиток мережі тирів, стрілецьких комплексів та інших, відповідно, закладів чи системи приватних інструкторів, які будуть там працювати. Навчання поводженню зі зброєю має стати обов'язковою умовою для отримання дозволу на її придбання. Тобто без того, щоб ти не пройшов курси навчання, в тебе не буде дозволу. То в такий спосіб держава з одного боку буде стимулювати розвиток цієї галузі, а вже навчені власники зброї можуть покращувати та підтримувати свої навички. Слід зазначити, що і зараз процес навчання в тому чи іншому вигляді відбувається. Тобто курси безпечного поводження зі зброєю, вони є, але вони радше формальні. Ну, як формальні? Вони не дають можливості опанувати в тому чи іншому, на тому чи іншому рівні володіння зброєю. Мені здається, що це буде змінено в більш якісний біг, абсолютно однозначно. А скажіть, будь ласка, от мене турбує ще таке питання. Страхова галузь. От у нас сьогодні є обов'язкове страхування відповідальності власників зброї за те, що вони, не дай Боже, причинять шкоду або здоров'ю, або майну інших громадян. Оця вартість 51, я що не помиляюся, гривня, на 3 роки, вона на тлі сучасних цін і витрат, вона просто виглядає кумедною, смішною. Що скажете, що будуть робити страхувальники? Ну, я думаю, що страхувальники будуть аплодувати, стоячи, тому що в них з'явиться ну, фактично нова підгалузь. Бо, ну, півдолара на рік
це абсолютно не цікаво. Ну, в принципі, якщо порівняти, ну, від собі, що в нас, окрім автоцивілки, да, більше інших варіантів страхування машини немає. І відповідно там коштувати це буде кілька доларів на рік. Кому цікавий подібний ринок? Та нікому абсолютно не цікавий подібний ринок. Коли з'явиться більша кількість власників зброї, коли те саме навчання стане достатньо масовим, а вже зараз, навіть без закону про зброю, можна прогнозувати, що навчання зіткнеться з великою проблемою нестачі кадрів і нестачі тих самих набоїв. Бо військова підготовка у школі, а також обов'язкова підготовка у вузах, які має розпочатися з 25-го року, це щонайменше на рік. Десь 400-600 тисяч молодих людей мають в той чи інший спосіб навчитися вже у школах і вузах поводитися зі зброєю. Хто буде їх навчати? Де це буде все зроблено? Яким коштом все це буде зроблено? Чи як на початку існування тероборони там бігали з масогабаритними макетами калашматів, і вони вдавали те, що вони чомусь вчаться. Ну, нонсенс, так неможливо навчитися. Потрібно, щоб це була абсолютно нормальна зброя, для того, щоб навчитися стріляти. Потрібно вміти стріляти не з дерев'яної зброї, а з абсолютно реальної. Я думаю, що ти з таким теж зіткався. Я згадую з жахом часи, коли буквально там за 2 місяці до повномасштабного вторгнення я спостерігав за тим, як тероборона тренується з дерев'яними макетами автоматів, і ще мене намагалися переконати в тому, що ти не розумієш, там відпрацьовуються зовсім інші речі. Я дійсно цього не розумію. Я розумію, що це потім, скажімо, мало дуже негативні наслідки, бо часто густо люди потрапляли до бойових дій, маючи на стіль не більше там 10 набоїв. Ну, це катастрофа. Ну, це треба в будь-якому випадку. Це, я скажу, що це складна розмова. Її неможливо здолати навіть за одну програму. Доведеться, напевно, неодноразово на цю тему говорити. Але це точно ключик від великих дверей, за якими стоїть точно бюджетоформуюча галузь. Бо з такими потребами нашої армії, нашого цивільного ринку, а ще ми не говорили з вами, що, звісно, що в адекватному законі має бути короткоствол, не травматичний, а справжні пістолети, які захочуть придбати, ну, ледь не всі власники, існуючі власники зброї, а це взагалі окрема розмова. Там мова буде йти більше того, повертаючись до страхової галузі, Україна, наскільки я знаю, ще не мала досвіду страхування відповідальності неповнолітніх, якщо їх будуть навчати поводитися зі зброєю, відповідно, і страхування має бути життя, здоров'я, відповідальності тощо. Це окрема річ, яку потрібно врегульовувати в правовому полі. Я хочу закінчити оце питання зі школярами і з їх навчанням. Якщо вони матимуть доступ до зброї, якщо вони будуть робити з неї хоча б, ну, бодай найменшу кількість пострілів, то все ж таки дійсно варто передбачати якусь страхову складову. Єдине, що незрозуміло, з ким будуть будуватися стосунки, напевно, з учбовими закладами. Скоріше, не індивідуально ж з кожною дитиною. Безумовно. Але це теж потрібно якось врахувати в чинному законодавстві. Я, принаймні, навіть ініціатив щодо цього не чув і не бачив. Хоча така проблема точно стане. Або їх знов-таки будуть навчати на макетах, що нема сенсу, бо, ну, гірше того, перевчати людину набагато складніше, ніж одразу навчати чимось правильно. І це будь-який викладач точно знає. З будь-якої дисципліни. Тому в цьому сенсі якраз і, може, і страховики мають подумати, щоб із їхніми пропозиціями уряд теж був якось ознайомлений. Скоріше за все, вони про це не думають, бо вони в цей мік просто не думають. Скажімо так. Охоронна діяльність. І там, де точно придбання і
власної зброї, і, до речі, забезпечення службовою зброєю за можливості стане поштовхом до розвитку продажів короткоствола. Однозначно. Більше того, їх теж будуть навчати використовувати цю зброю. Трохи більше, ніж зараз, да? Оскільки вона стане доступною. Щодо охоронної діяльності, я не можу згадати точно рік, але коли я останній раз, ну так, досліджував це питання, мова йшла про те, що на ринку існувало біля 4 тисяч приватних охоронних компаній, в яких на той час працювало біля 500 000 осіб. Тобто це величезний ринок. І він сьогодні, на жаль, розвивається, ну, в такий, знаєте, якщо можна сказати про розвиток, він розвивається в спотворений спосіб, бо не існує у них можливості на законних підставах здійснювати свою діяльність зі зброєю, тому це все відбувається або через оформлення якихось там дозволів безпосередньо на співробітника, там на якусь зброю травматичну чи гладкоствольну, чи нарізну, але це все настільки неправильно, і ринок, який старанно від них приховують і утримують монополіста, ми знаємо, хто монополісти, він просто потребує докорінних змін. Чому? Тому що вони не просто здатні якісніше надати ці послуги, вони ще зроблять це дешевше з урахуванням конкуренції, і ще й податки будуть платити. Ну, тобто це теж важливий момент. Ну і скоріш за все, частина цієї зброї буде придбана коштом компаній, принаймні на початковому етапі. Да? Безумовно. Тому що те, що в тебе є твоє, то твоє. Але, наскільки я знаю, система охоронних компаній побудована, ну, певною мірою за традиціями або поліцейських, або військових підрозділів. І, відповідно, штатна зброя повинна бути уніфікованою. А уніфікація можлива лише тоді, коли ти використовуєш одноманітні речі, які закуповує компанія і забезпечує тебе. Тобто це не лише 500 тисяч осіб, які для себе щось закуплять. Це певна частина того, що вони отримують, да, в якості саме службової зброї. Тобто тут ринок буде, навіть трохи більше. Бо, безумовно, комусь буде зручно щось купити і придбати власну зброю для себе, а хтось буде вимушений, безумовно, на роботі використовувати те, чим його забезпечує компанія. І це теж абсолютно нормальна річ. Тобто потенціал більше, ніж кількість людей. Виробництво і продаж іграшкової зброї. Іграшкової розкрити. Безумовно. Бо коли дорослі люди в трохи більшій кількості починають витрачати гроші на свої дорослі іграшки, діти, які їх бачать, наслідують їм. А от чим там дорослий чоловік відрізняється від дитини? Вартістю своїх іграшок. Іграшкова зброя – це теж галузь. Додам маленьку ремарку. Я коли там зі своїм онуком старшим спілкуюся, і от у нього там є іграшковий пістолет, ну, він знає, що не можна палець класти на спусковий гачок, не можна на людей наводити, тобто навіть з іграшковою зброєю. І потім ми виходимо з ним і бачимо, як діти десь там гуляються, щось там з пістолетом. Він каже, вони неправильно пальчик тримають. Я кажу, добре, що ти це вже розумієш. Ну, можливо, і так, хоча дуже весело. Юр, які ще галузі от з таких, що ще може? Виставкова діяльність. В нас, ну, фактично, крім досить невеличкої кількості самовиставок щодо мисливської зброї, взагалі мисливства і рибальства, нічого спеціалізованого щодо зброярства не було. Ні, були певні речі там для, ну, дуже серйозних і зовсім на нецивільних осіб, а так виставкова галузь, вона теж має розвиватися.
У нас, наскільки знаю, немає жодної щорічної загальноукраїнської виставки саме зброї для цивільного ринку. Потреби такої не було. Вона завжди з чимось була зв'язана іншим. Ну, зокрема, переважно з мисливством. А окремо, не знаю, може, ти знаєш про таку виставку саме цивільної зброї? Ну, щось відбувалося, але я хочу сказати, що коли ринок запрацює повноцінно, я думаю, що це може відбуватися не тільки в Києві, це може відбуватися в містах-мільйонниках. Абсолютно однозначно. Як частина загального безпекові виставки були, а саме зброярські, згадую. Спеціалізовані зброярські ЗМІ. От, зброєвий лобіст. Ну, це фактично один єдиний мені відомий зараз канал, який присвячений зброярській тематиці загалом. Але, знову таки, ти намагаєшся... Ні. Є багато інших? Тут я не погоджуюсь. Ну, небагато. І я б не позиціонував збройового лобіста як збройовий канал. Ні. Це ж насправді не зовсім про зброю. У нас іноді зустрічається питання зброї, там, щось ми там намагаємось якісь курси записувати, іноді там щось розігруємо, але в цілому це не про зброю. Бо дійсно дуже серйозні обмеження зараз в Ютубі, в Фейсбуці, дуже серйозні обмеження на всю мілітарі тематику, і вони просто не дають навіть повноцінно розвинутись каналам, які хотіли б, скажімо, висвітлювати питання зброї. Я думаю, що спеціалізовані ЗМІ, в яких будуть безпосередньо тільки видання якісь або сайти, от вони мають набрати певної потужності. Чому? Тому що сьогодні ми бачимо, що сайти у нас існують тільки магазинів. Переважно тільки якихось потужних мереж. Решта обмежується таким, знаєте, обмеженим асортиментом, і вони не можуть собі дозволити розвинутися. Біда зі зброярськими ЗМІ, відверта біда в Україні. Ну, хіба що певна частина якихось є спеціалізованих форумів, де в текстовому вигляді люди обмінюються іноді інформацією, і все. Ну, реально, фактично немає. Ще одна галузь, яка точно дотична до зброярської, яка вже розвивається, і, скоріш за все, після ухвалення закону буде і далі розвиватися, це перша домедична допомога та тактична медицина, в принципі. Да, бо будь-який власник зброї, як на мене, має вміти надавати першу домедичну допомогу. От просто повинен це вміти. Більше того, це має бути вагомою складовою процесу навчання. Це має бути однією з найважливіших дисциплін в підготовці майбутнього власника зброї. Чому? Тому що ситуації можуть бути різні. І врешті-решт, якщо ми кажемо вже про такого рафінованого цивільного власника зброї, який не ставить за мету знищити нападника, а хоче його тільки знешкодити і потім передати до рук правоохоронних органів, то безумовно він має надати, після того, як нейтралізував загрозу, має надати першу медичну допомогу, і там вже далі хай розбирається слідство. Ну, воно і так у нас зараз розвивається повним ходом. І домедична, і тактична медицина. Ну, напевно, ще потужніше буде. Фахівців, Богу дякуючи, у нас зараз, Богу дякуючи, хоча не знаю, за що тут дякувати, завдяки ситуації у нас дедалі все більше і більше. Юр, я знаєте, що хотів би зачепити. І нарешті, останнє, те, що має бути врегульовано в чинному законодавстві, і не лише в зброярському, це виробництво продукції подвійного призначення. Тобто, наприклад, тих самих FPV-дронів, які можна використовувати для скидів певних вибухових речовин. Це в нас наразі взагалі не врегульовано в жодний спосіб. Це начебто окрема річ, але тим не менш, воно теж потребує законодавчого обов'язкового врегулювання.
Бо перш ніж радити комусь давайте збирати дрони на кухні, от цей момент мав бути врегульований саме на рівні законодавства. Я скажу обережно, висловлю свою точку зору. Надскладне питання. В Україні це став національний вид зброї. Дрони зараз дійсно можуть і збирають там тисячі громадян. У нас тисячі операторів, якщо не десятки тисяч, і їх з кожним днем буде ставати все більше і більше. Питання врегулювання, я не знаю, це все ж таки, напевно, не закон про зброю, це треба думати чому, тому що так, це подвійне призначення, тобто абсолютно однозначно. Я знаю, що рано чи поздно, пізно за це візьмуться обов'язково. В якому вигляді – невідомо, але треба дуже обережно. Чому? Тому що це вагома складова нашої боєздатності. Надзвичайно вагома. Переоцінити її неможливо. Тобто, якби не дрони, я б не знаю взагалі, що іноді нашим хлопцям було б на фронті робити. Тому тут треба дуже обережно. І я скажу вам так, я за жодних обставин на гарматний постріл до питання регулювання виробництва, продажу, постачання всього того, що пов'язано з дронами, не підпускав би Міністерство внутрішніх справ. От просто б не підпускав би, щоб вони навіть носа туди не совали. Чому? Тому що можуть, вибачте, будь ласка, зіпсувати абсолютно все. Це має бути все ж таки, напевно, десь там в царині Міністерства оборони, десь туди, я думаю, чомусь мені здається. Можливо, помиляюсь. Ну, саме я тому і зачепив цю тему, що є певні побоювання, що ситуація з FPV-шками може бути такою самою, як, наприклад, з релоудом. Ну, да. Може бути, може. Тому їх краще тримати МВС від цього подалі, бо всі розуміють, що зараз втрутитись і отак от цими ліпкими ручцями туди потягнутися, ні, це не можна робити. Можуть тільки шкоду зробити. Добре, Юр, от я хотів би знати ще яке питання зачепити. Мені самому буде цікаво отримати відповідь від вас на це питання. Я маю своє певне бачення, хотів би почути від вас. От ми постійно чуємо з усіх боків, от там країна воює, нам потрібен перехід на військові рейки. І це такий сталий вислів, він лунає звідусіль, хтось кричить, що ми вже перейшли на військові рейки, хтось стверджує зворотнє. А от що ви вкладаєте, який сенс в цей вислів, от як на вашу думку країна має переходити на ці військові рейки і як це має виглядати, щоб було помітно? Георгію, не повіриш, але для цього в нас є фантастично цікавий і дуже ґрунтовний закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ухвалений ще в далекому 1993 році, де розписано майже все, що стосується переведення економіки на військові рейки. Тому що переведення на економіки на військові рейки – це не про виробництво зброї. Це, як не дивно, взагалі не про зброю. Це, насамперед, про визначення пріоритетів у фінансуванні та організації процесів адміністрування всіх необхідних для забезпечення перемоги галузі економіки і сфери публічного управління. А також, переважно, дерегуляцію того, що держава не може контролювати під час війни, бо ресурсів не вистачає. І почнемо з того, що в чинному законодавстві мобілізація визначена як комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройні сили України та інші військові формування і сили цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Це пряма норма закону, яка чомусь не виконується. Мобілізаційне замовлення чи мобілізаційне завдання – це зовсім не те, що ми зараз бачимо по роботі ТЦК. Ні.
Це, як виявляється, за чинним законодавством, окремі вимоги мобілізаційного плану щодо номенклатури, обсягів виробництва необхідної продукції, утворення і підготовки до розгортання спеціальних формувань. А спеціальні формування – це не військові. Це утворені в мирний час і в порядку, встановленого урядом, підприємствами, установами, організаціями, згідно з і штатами, і табелями до штатів, автомобільні, залізничні, авіаційні, водні, медичні та інші формування, які після відповідної підготовки передаються установленому законом порядку до Збройних сил України або інших військових формувань для задоволення їхніх потреб. Тобто не кожну окрему людину, а вже завчасно сформовані на підприємствах, організаціях навчані організаційні підрозділи, які під час війни передаються повністю як функціональний підрозділ до відповідно ЗСУ чи інших військових формувань. А уряд, в свою чергу, займається забезпеченням повноцінного і ефективного використання мобілізаційних потужностей, тобто потужностей виробничих підприємств, основ і організацій, що створений в мирний час для виробництва продукції, яка може бути використана в особливий період, тобто під час війни. Більше того, ці самі потужності не підлягають приватизації, от як не дивно, а навіть у випадку ліквідації цих підприємств і установ. Також переведення економіки на військові рейки, чи воєнні, це насамперед скорочення видатків мирного часу. У нас зараз вже третій рік повномасштабної війни, а бюджет за своєю структурою фактично повторює бюджет мирного часу. Да, трохи більше грошей йде на армію, але якщо ти дивився бюджетну декларацію на наступні 3 роки, то, як не дивно, там скорочення бюджету військового заплановано. Тобто уряд що, прогнозує завершення війни найближчий час? І відсутність загроз? От я не розумію, як може зменшуватися видатки на оборону в наступні 3 роки. Ну, враховуючи що? Ну, запитання. Я дозволю собі, знову ж таки, обережно висловити свою точку зору. Ну, хочеш миру, готуйся до війни. От у нас зараз люди там в ОСББ, в приватних будинках хочуть тепла. То їм треба готуватися до зими, закуповувати собі якісь там генератори, інвертори. Тобто це очевидно, це зрозуміло. Тому що зима неминуча. От, напевно, в 2014 році ніхто так і не допетрав, що війна неминуча. І для того, щоб хотіти миру, треба було готуватися до війни. І от ми не побачили цього. А оці розмови про те, що уряд вже визначив в осяжному майбутньому, там, скажімо, найближчі 3 роки скорочення видатків на оборону, це означає тільки те, що в них, напевне, є розрахунок на те, що щось або зупиниться, або заморозиться, або якимось дивним чином розсмокчеться. От я можу висловити свою точку зору. Якби навіть щось таке і відбулося, то це означає, що все одно воно буде продовжено. Тому принцип України, хочеш миру, готуйся до війни, він має стати стрижнем всієї економіки, так точно. Чому? Тому що, що б не відбулося, як там зараз не розповідаю, що може ледь не зупинитися на лінії бойового зіткнення якимось дивом, я поки не розумію, яким, це не означає, що це закінчилося, тільки початок, це кінець початку, далі буде все те ж саме, тому треба навпаки передбачати це все. І от ще один момент – по виробництву я хотів би повернутися до цього моменту. От я думаю, що нам треба залучати максимальну кількість іноземних виробників до побудови їх виробництв на території України. Тобто створювати умови відповідні
і залучати їх інвестиції, щоб вони будували це все. Я не знаю, де вони це будуть будувати, бо в певних приміщеннях під землею, або будуть самі їх копати. Тобто це питання абсолютно десяте, це бізнес, і для них це серйозний бізнес. І от навіть цікаво просто подивитися на прикладі, пригадуєш, коли Путін з'їздив в Корею, та, до цього Кіма, я реакція одразу Кореї здорової людини, коли вони сказали про те, що Hyundai може певним чином допомогти нам з танками. Мало ж хто знає, що, ну, хоча фахівці знають, звісно, а Hyundai у нас асоціюється насамперед з автотранспортом. От що скажеш з цього приводу? Я думаю, що нам потрібно було з самого початку війни, тобто 2014 року, розмовляти з іноземними компаніями. І розмовляти, і пропонуючи їм певні умови входження на наш ринок, і пропонуючи можливості з тестування і апробації їхньої продукції. Те, що ми, до речі, і так зараз робимо. Більше того, як виявилося, значна частина начебто застарілої зброї, ну, ті ж самі стінгери, та їм більше років, ніж мені. Але зараз вони не втратили своєї ефективності, а от фахівців, які можуть їх виробляти, ну, вони нас з тобою там в півтора рази старші, а, інженери, які ще залишилися зі знаннями з раннього періоду. А. Більше того, є багато технологій, які б із задоволення зараз випробували на Україні, і вони не потребують великих заводів і великих будівництв. Да? Бо сучасне виробництво, воно не лише високотехнологічне, але й воно достатньо невеличке. От нещодавно я бачив, ну, досить цікаву ситуацію, коли Індія випробовувала ракету з двигуном, надрукованим на 3D-принтері. Випробування пройшли успішно. Окрім Hyundai, які можуть виробляти танки, у Південній Кореї є світові виробники мікроелектроніки, які можуть забезпечити наші потреби, наприклад, у тих ж самих процесорах, контролерах для виробництва дронів. Чому б не стати спільним підприємством, де з нашого боку будуть інженерні рішення, які вже ґрунтуються на досвіді війни в Україні, а з іншого це технологічне забезпечення внутрішнього наповнення тих самих дронів. Тобто ось такі речі теж можна робити. І я думаю, що за цим однозначно майбутнє, тому що сучасна війна, вона надтехнологічна. І з кожним роком вона стає все дорожчою і технологічнішою. І рівень підготовки фахівців зростає. І якщо ти чогось не вмієш, то в тебе є певні складнощі із веденням війни. Тобто це зовсім інша система освіти, яка теж ґрунтується на новому досвіді, нові досягнення. Тобто це ще одна галузь, яка буде розвиватися, освітня. У мене є такий один приклад доволі вдалої співпраці. Я підготував компанії Quantum Systems. Це виробник безпілотників. Вони відкривають виробництво безпілотних літальних апаратів в Україні. Давайте подивимось відео. Німецький виробник безпілотників Quantum Systems відкриває виробництво та центр розробок в Україні. В Україні вже працює центр обслуговування, підтримки, навчання та логістики Quantum Systems. Вони навчають пілотів та впроваджують нові технологічні рішення у розвідуванні БПЛА прямо на місці. Планується, що до кінця 2024 року в Україні буде поставлено 500 розвідувальних дронів Quantum Systems. Новий завод збільшить виробничі потужності до 1000 безпілотників на рік, включаючи виробництво запасних частин. Quantum Systems відома своїми дронами Vector та Trinity Tactical. Vector готовий до місії протягом 3 хвилин. Ні для збирання модульної системи, ні для заміни підвісних датчиків не потрібні інструменти.
Trinity Tactical виконує повністю контрольовані вертикальні зльоти та посадки навіть в обмеженому просторі. Безпілотник зберігається і переноситься в компактному рюкзаку і може бути готовий до роботи за лічені хвилини. Модульна система дозволяє легко збирати та замінювати корисне навантаження без використання інструментів. Юра, як вам це відео? Ну, скажімо так, мавіки і аутели, які зараз зазвичай використовуються саме для аеророзвідки, це дуже добре, що ми ними володіємо, використовуємо. Але все ж таки набагато краще, коли це є спеціалізовані дрони, типу вектор. Ну, це однозначно. І їх потрібно набагато більше, ніж 500. Сподіваюся, що це лише перша ластівка, бо їх потрібні тисячі. Ну, в реальності. І знов-таки повертаюсь, потрібно готувати і тих, хто буде з ними працювати. Тобто операторів і пілотів. Я хотів би так обережно нагадати нам з вами, що ми так от ніби почали з економіки питання ухвалення закону про зброю і взагалі трошки пішли в інший бік. Давайте ще хотів би поставити питання, те, яке зараз всіх, напевно, українців турбує. А оця от риторика щодо збільшення податків. Наш улюблений з вами депутат Гетманцев, він постійно натякає, залякує або погрожує радикальним підвищенням податків. Наскільки це виправдано під час війни, і коли економіка і громадяни знаходяться в такому стані? Ну, я б на це відповів трохи інакше. А ми що, точно використовуємо з максимальною ефективністю і раціональністю те, що вже збирається зараз? Дійсно? А чому тоді на новітнє озброєння витрачаємо близько там, 6 мільярдів доларів в проєкті, а на роботу чиновників більше 70? Нікого це не дивує. Може, потрібно спочатку поскорочувати функціонал чиновників, потім їх кількість, а потім згадати, що в нас і безліч інших ресурсів так само мають використовуватися в доцільний спосіб, а не дарма. От ми щойно говорили про безпілотники. От ти знаєш, скільки можна закупити FPV-шок на ті гроші, які в Києві збираються зарити в метро на Виноградах? Тобто на 14 мільярдів гривень. Більше 300 тисяч. Ще 300 тисяч FPV-шок можна купити на ці гроші, які збираються в Києві зарити під землю. Тупо зарити, нічого не зробивши. Бо якщо за півроку не змогли навіть полагодити ті проблеми, які виявилися на одному перегоні в станції метро, за півроку нічого не зроблено. З грудня до червня мали відремонтувати тунель від Лебідської до Деміївської. То що, 14 мільярдів і точно буде побудовано метро? Та ні, шановні, нічого подібного не буде. Відповідно, в нас є обмежений ресурс. І коли у нас є обмежений ресурс, ми маємо витрачати його для того, що потрібно для перемоги, а не на будь-що. Якщо використовувати гроші на будь-що, не вистачить навіть американського бюджету на наші потреби. Якщо трохи зануритися в історію, ну, впродовж 6 тисяч років пісенної історії існують професійні армії. От вперше їх почали будувати в Шумері, Урі, Вавилоні. І от всі ці 6 тисяч років вистачало 10% від доходу на забезпечення армії і державницького апарату. Зараз ми сплачуємо близько 60% податків з кожної заробленої гривні. ЄСВ 22%, ПДФО 18%, ПДВ з кожної покупки 20%, ще 1,5% військового збору. Точно не вистачає? А може все ж таки потрібно в трохи інший спосіб витрачати те, що є, аніж збирати нове? Розумієш, зазвичай податки підвищувалися тоді, коли йшли війни на завоювання.
впродовж цієї історії. І це було зроблено абсолютно свідомо. От зараз дамо трохи більше, а потім компенсуємо відповідно з контрибуцій. Ще раз наголошую, не з репарації, а з контрибуцій. Це різні речі. Бо контрибуція – це те, що отримував загарбник від завойованих. А репарації – це те, на що міг розраховувати той, хто вдало опирався і переміг загарбника. Абсолютно протилежні речі. Проте про це чомусь нас теж забувають і зазвичай і те, і інше плюсують. От ми там розраховуємо, шановні, спочатку потрібно розраховувати на те, що в тебе є. І якщо війна йде на витривалість, тоді потрібно розуміти, де пріоритети і в що саме потрібно вкладати гроші. Ну, найпростіший приклад – це те, що бетон дешевший за тротил. І відповідно побудова фортифікацій для того, щоб виснажити економіку нападника, це абсолютно раціональна річ, коли в тебе нема можливості налагодити досить оперативно виробництво зброї чи виставити більшу армію. То починати треба того, що точно можна зробити. Що точно треба зробити, я знаю, це продовжити цю розмову. Як і зазначив на самому початку, взагалі розмова про економіку, про те, що треба зменшувати видатки і шукати можливість за рахунок цього посилювати нашу обороноздатність, це абсолютно аксіома. Але я пропоную все ж таки перенести це в якісь там подальші наші розмови. І з вашого дозволу я щиро подякую, що знайшовся час для глядачів нашого каналу. Ми будемо розвивати цей напрямок. Тож, дякую, готуємось до наступної теми. І я так відчуваю, що вона буде ближче до фортифікацій і всього того, що з цим пов'язано. Я правий? Безумовно. Тобто те, що можна витрачати і використовувати для виснаження противника. І тут можна скористатися досвідом минулих поколінь з одного боку і новітніх технологічних рішень, які є зараз. Бо війна, як відомо, це двигун прогресу. Ну то чому ми про це постійно нагадуємо у спілкуванні і забуваємо тоді, коли виникає нагальна потреба бюджетного фінансування тих чи інших технологічних рішень? Добре, а про це поговоримо в наступній програмі. Юра, дякую за ваш час, і я сподіваюся, що ми побачимось найближчим часом. Дякую за запрошення і до зустрічі. Товариство, ну, що вам сказати, тема дійсно непроста, але в будь-якому випадку ми її розпочали. Тож, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. Далі буде.